і не кажіть, що не чули! Дивіться, дивіться, дивіться! І не кажіть, що не бачили! Вітаю вас, нащадки мої далекі, на цій площі замковій, який назвали ви в честь імені моєго. Наші міста, про різні міста, про Київ. Історія почнеться фільмами про Луцьк, фільмами, які зняла ваша Луцька кіностудія. Я потім покажу вам фільми свої. Дніпропетровськ покаже, Кіровоград покаже, Запоріжжя, Івано-Франківськ покаже. І про що в нас міста були багато-багато міст. 9 міст, правильно смішно. Вони тематика якби обмежується таким історія ваших міст, історія вашого міста, етнографія вашого місця. Не ж так, щоб прив'язатися якось до вашого. А тобто з Дніпропетровська, з Кіровоградом привезли фільми, які про Луцьк? Чи... Ні, які не про Луцьк, а які про це норвічні фільми про їхні міста. Ага. От, так, тобто що фактично це, сьогодні фестивалі, такі ага. буде такий кінофестиваль, показ так, історії міст України. Міст України, це ага. любительські фільми, це фільми. Зіллячко під зелене, ой так-так, сіють мак, і морковку, і жастерна, горюрки, і жовтерки, старітеся парухи, це до літ.
Дякую!